7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. За минулу добу на Донбасі 17 обстрілів з боку окупантів. Бойовики атакували позиції ЗСУ із заборонених Мінськими угодами артилерійських систем і мінометів, а також гранатометів та стрілецької зброї. Противник умисно застосував важке озброєння на ділянці розведення сил поблизу Золотого. Втрат серед українських військових немає. Напередодні на блокпосту у місті Кремінна на Луганщині сталися сутички між поліцією і добровольцями, які їхали, щоб не допустити розведення сил. Суперечка переросла в силове протистояння. Правоохоронці зробили кілька пострілів у повітря, двох людей затримали. За кілька годин добровольці все ж таки потрапили в прифронтове Золоте. Там вони провели свою акцію. Потім більшість учасників виїхала з міста. Лідер нацкорпусу Андрій Білецький запевнив, під час інциденту у ветеранів зброї при собі не було. Не було жодної одиниці вогнепальної, холодної і так далі зброї зі сторони людей, які їдуть на мирну акцію в Золотому. Тобто це люди, які їхали на мирну акцію. І вся зброя, яка була, його постріли, які лунали, вся ця історія була виключно зі сторони, на превеликий жаль, поліції. Розведення сил поблизу Золотого обговорили телефоном Володимир Зеленський і Ангела Меркель. Президент України розповів про безпекову ситуацію на Донбасі, а також перебіг робіт із відновлення мосту поблизу станиці Луганської. Канцлер Німеччини вкотре наголосила на підтримці України і заявила, що використає майбутні контакти з партнерами в нормандському форматі, аби визначити дату зустрічі. Опалювальний сезон в Україні розпочнеться вчасно, про це заявив прем'єр Олексій Гончарук. Але в деяких регіонах є проблеми. Зокрема, знову під загрозою зірвання запуск котелень у Смілі на Черкащині. На засіданні уряду створили робочу групу для розв'язання проблеми із опаленням. Підвищувати тарифи на цю послугу уряд наразі не планує. Люди точно не мають відповідати за безхазяйність і безтолковість окремих чиновників і функціонерів, тому, зрештою, ми зробимо все від нас залежне для того, щоб Україна увійшла в опалювальний сезон без проблем. Сьогодні ніяких рішень щодо підвищення тарифів не приймалося, і уряд не планує найближчим часом робити щось таке, щоб підвищилося тариф. Одна людина загинула і восьмеро постраждали. Це наслідки ДТП в Запоріжжі. Там маршрутка на повній швидкості влетіла у вантажівку. Всі подробиці у наших кореспондентів. Вулиця Істоміна, околиця Запоріжжя. Тут чотири смуги руху. Зазвичай на цій ділянці водії перевищують швидкість. З якою саме їхала маршрутка, наразі невідомо. Але за свідченнями постраждалих пасажирів, коли перед ними з'явилася вантажівка, водій міг уникнути удару, але навіть не пригальмував. Якщо б водій міг зупинитися зарані, то б не було нічого. Так що фура тут ні, при чому тут тільки. Ми вважали всі, водій маршрутки винуват був. Всі люди от вийшли і кажуть, ну ти ж бачив, що фура поворачує, чого ж ти їдеш? Галина їхала в маршрутці разом з донькою. В обох травми кінцівок та голови. Загалом до 9-ї міської лікарні доставили 8 постраждалих. Серед них двоє підлітків. На місці працювали 4 бригади швидкої допомоги. Ми перші прибули, за нами ще 3 бригади по нашому визову, які повинні були доставити больних, оказати допомогу і доставити больних в стаціонар. Серед постраждалих і водій маршрутки. Але надати йому першу допомогу медики не встигли. Чоловік втік з лікарні. Ну, порой в таких случаях больные возвращаются, ибо деваться им некуда. С одной перелом у него клинический, перелом костей предплечья нижней трети, закрытый, без какой-либо большой деформации. А слева ушибленная рана кисти. Тікає від журналістів і водій вантажівки. Стояли или ехали. Що стало причиною ДТП, будуть з'ясовувати слідчі. В управлінні міського транспорту кажуть, нарікань до перевізника до цього моменту не було. Зранку водій пройшов медогляд, а автобус – ТО. Я вам більше скажу, 1 жовтня у нас почався місячник безпеки дорожнього руху. Тільки провели з перевізниками, разом з поліцією провели нараду, де були проведені додаткові інструктажі з водіями. Тобто зараз якраз триває місячник. Якщо з'ясують, що в смертельному ДТП, де 8 постраждалих і 1 загиблий винен водій автобусу, з перевізником розірвуть договір. Але спочатку хочуть поговорити з водієм маршрутки. Поліція вже його розшукує. Артем Антоненко, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини, телеканал Інтер, Запоріжжя. На Прикарпатті учні та вчителі з гірського села Шепіт звернулися до чиновників по допомогу через соцмережі. Скаржаться на жахливі умови навчання у школі, а звичайна поїздка в райцентр на Олімпіаду перетворюється на справжнє випробування. У цьому переконалася Жанна Дучак.
Десятки кілометрів пішки розбитими дорогами і аварійними мостами. Такий непростий шлях до знань. Цей пост облетів соцмережі. Свій допис учні та вчителі села Шепіт адресували чиновникам. Вимагають ремонту шляхопроводів. Чиновники, почуйте нас! Село Шепіт біля підніжжя Карпат. Дорога тут закінчується, далі гори. Від траси до початку села за навігатором всього 20 кілометрів. Та добиралися ми сюди більше години. Удвічі довше в дорозі восьмикласниця Мирослава. Школярка розповідає, живе за 7 кілометрів звідси. Щодня дістається пішки. Дорога з камінням. Дуже тяжко йти, тому що можеш впасти. Таких, як Мирослава, у шепітській школі близько 200. Я йду десь 3 години. І дорога така, ну, лиха. І через гулки там, ну, є камінь, і вони так валюються. Треба скоро перебігати, можуть упасти камінь. Ідея розмістити в соцмережі допис із фотографією на аварійній переправі виникла під час шкільної екскурсії, розповідають учні. Того дня вони їхали на районний екофестиваль, і їхня машина ледь не провалилася на дірявому мосту. І нам було страшно його переїхати, переходити. І у нас виникла спонтанна ідея це звернутися до чиновників, щоб вони якось нас почули. На ремонт селяни чекають роками, втім марно, тож діри на мосту залатали самотужки. Дірки утворюються, гниють, там поміняли, в другому місці утворюються. Беремо, ріжемо це дерево і самі міняємо. Шепітська школа теж у занедбаному стані. Єдиний в районі навчальний заклад без доступу до інтернету. Приміщення їдальні може завалитися будь-якої миті. Туалети на вулиці. Цього року була мова навіть на рівні області. Там приймали рішення на рівні обласної ради, щоб покращити стан вбиральні. Мені просто повідомили, що наша школа до того переліку не увійшла. Та районні чиновники кажуть, проблема в нестачі коштів. 4 ці школи не включили. По причинах не пояснили, так. Чи коштів немає. Ну, кошти ви чули. Стояли кошти з квітня місяця, і дотепер ще ніхто не почав робити. Звернення учнів чиновники вже читали. Цього тижня планують навідатися в село для обстеження аварійного мосту. Грошей на його ремонт в районі поки що немає, але проситимуть допомоги в області. Жанна Дучак, знову Атанас, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Мирне населення поспіхом виїжджає із міст і сіл на півночі Сирії. Напередодні Туреччина почала воєнну операцію проти сирійських курдів, що отаборилися неподалік її кордону. По військових базах повстанців, яких Анкара вважає терористами, завдали близько 200 авіаударів та обстріляли їхні позиції з артилерії. Інформації про загиблих поки що не надходило. Ці дії вже засудило керівництво ЄС, а Німеччина, Франція та Велика Британія скликають засідання Радбезу ООН. Курди, яких раніше підтримував Вашингтон, просять коаліцію на чолі зі США створити безпольотну зону над територією, яку бомбардують турецькі військово-повітряні сили. Ми побачили 2 танки просто перед нашим селом і кинулися тікати. Ми боїмося за своїх дітей. Виїхали майже всі жителі поселення. Лише кілька молодих чоловіків лишилися. Сенат США оприлюднив звіт про вплив Росії на вибори 2016-го. У доповіді Комітету з розвідки йдеться, що хакери з агентства інтернет-досліджень, яке належить близькому до Кремля бізнесменові Євгену Пригожину, допомогли Дональду Трампу під час президентських виборів 2016-го за вказівкою російської влади. А саме нашкодили кампанії Гіларі Клінтон. У звіті описані масштаби втручання Москви в минулі перегони у США, а також наголошено, що перед черговими виборами американського гаранта 2020 року російська влада може спробувати знову вплинути на результати голосування. Паризьке метро святкує 60-річчя улюбленого персонажа коміксів Астерікса. Із цієї нагоди 12 станцій столичної підземки змінили оздоблення і навіть назви на співзвучні з іменами героїв книжки та згаданими у ній місцями. А на одній із них пасажирів вітає невгамовна трійця – Астерікс, Обелікс і Гетафікс. Карколомні пригоди мешканців крихітної Галії захопили читачів від моменту виходу першого примірника. Відтоді по всьому світу їх продали понад 370 мільйонів. Повідки про непереможних героїв перекладені на 100 мов і стали сюжетами десятків фільмів та мультсеріалів. Так, чудово, що Паризька транспортна компанія вирішила вшанувати цей прекрасний шматок французької культури. Ми їхали сюди майже 3,5 години, скасували всі свої плани, щоб тут відсвяткувати 60-річчя наших улюблених героїв. Ну і поки що це все. Наступний випуск новин вийде о 8 годині. Тоді побачимося. До зустрічі.